Підтримка України. 5 років виповнюється Празькому майдану. 2014-го в центрі чеської столиці активісти встановили намети, так висловивши свою солідарність з Україною. Вже 5 років чехи та українці на цій акції вимагають від Росії забратися з Донбасу та Криму. Організатори налаштовані рішуче. Кажуть, Празький майдан триватиме до деокупації і півострова, і Сходу. Про незмінну підтримку України далі в нашому сюжеті. Традиційно щонеділі головна площа Праги майорить синьо-жовтими кольорами. Українсько-чеська ініціатива «Празький майдан» відзначає своє 5-річчя. Я дуже рада, що ми змогли зберегти цю єдність так довго, протягом 5 років. Але з іншого боку, мені сумно, що і досі є причини для того, аби ми продовжували наш протест. Від початку це була суто чеська ініціатива на підтримку подій, що розгорталися на Майдані у Києві. Празький майдан спочатку мав форму справді наметів, так як вони інспірувалися майданом в Києві і стояли тут десь 3 палатки, такі меншенькі, на яких було написано «Ми підтримуємо Україну, Україна, ми з тобою». З часом до чеських активістів приєдналися українці. Вже 5 років вони у центрі чеської столиці розповідають про агресію Росії проти України. Раніше цей стенд був вщент заповнений світлинами бранців Кремля. Активісти знімають фото тих в'язнів, які нещодавно повернулися в Україну у рамках обміну з Росією. Вже скоро в цьому місці з'являться нові фото кримськотатарських і українських бранців, за свободу яких продовжить боротьбу Празький майдан. Мы не забываем, что больше почти 100 крымских татар не находятся на свободе. Мы ждем их освобождения, мы будем продолжать. Ми чекаємо освобождення Криму, ми чекаємо освобождення Донбасу, тому ми залишаємося тут. Валентина Крамарова до анексії Криму жила у Ялті. Любов до півострова та повага до кримських татар дає жінці наснагу, аби приходити сюди щонеділі та інформаційно боротися за справедливість. Дуже багато, великий список кримських татар, які, в общем-то, теж борються за свою землю. За свой дом, за свободу. Вот, їх нужно поддерживать изо всех сил. З нагоди 5-ї річниці існування Празького майдану посольство України у Чехії нагородило активістів відзнаками за волонтерську діяльність і за поширення правдивої інформації про російську агресію проти України. Усіх охочих пригостили святковим тортом. Так маємо про вас такий торт. Слава Україні! Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги для Заман АТР.